Справа екснардепа Сергія Пашинського, інші резонансні розслідування та скандальні заяви Тетяни Чорновол. Сьогоднішній брифінг очільника Державного бюро розслідувань ледь не перетворився на сварку. Подробиці у нашому сюжеті. Справа екс-нардепа Сергія Пашинського 2 роки саботувалася у високих кабінетах. Із такою заявою до преси сьогодні вийшов очільник Державного бюро розслідувань. Роман Труба поділив розслідування на 3 етапи. На першому – з грудня 2016 по лютий 2017 слідство вели у прокуратурі Київської області. Саме тоді правоохоронці зібрали всі необхідні матеріали, на які сьогодні спирається суд. Другий етап – це етап з лютого 2017 року по вересень 2019 року. І саме в цей час кримінальне провадження забрала Генеральна прокуратура України, яка протягом всього часу модерувала його на користь народного депутата. По-перше, громадянин, який отримав кульове поранення, не був визнаний потерпілим. Вдумайтесь, тяжкі тілесні, і ти не визнаний потерпілим. Тоді, за словами Романа Труби, прокуратура навіть почала розслідування щодо потерпілого чоловіка за статтею хуліганство. Крім того, слідчі двічі незаконно закривали провадження – у середині 2017-го та в березні цього року. Захистити колишнього однопартійця до Держбюро розслідувань прийшла Тетяна Чорновол. Вона звинуватила самого очільника відомства, мовляв, той не виконує закон, не розслідує злочини сьогоднішніх топ-чиновників. Пан Труба не виконує рішення суду. Перед вами зараз стоїть людина, яка порушує закон і не виконує рішення суду. Я принесла повідомлення про злочин. Ваш злочин вам, пане Труба, тому що, на жаль, така от система, що я про ваш злочин повинна писати повідомлення вам. У ДБР також узялися за перевірку електронних декларацій 5-го президента. Це вже 13-та справа, у якій фігурує Петро Порошенко. Підозрюють його в тому, що він приховав частину прибутку. А от екс-нардепа Костянтина Живаго оголосили у розшук, адже він не з'явився у ДБР для отримання підозри. Йому закидають причетність до розтрати коштів одного із банкрутілих українських банків. Лариса Зубенко, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер.